Кажуть, немає любові жертовнішої, ніж материнська. Кожна з матерів, яка в день пам'яті і примирення, в день матері, прийшла на могилу свого сина, ладна віддати своє життя, аби кровинка бачила цей сонячний день. Не все в людських силах. Чернівське кладовище Ясово. Особливе місце – квартал атовців. Тут знайшов свій останній прихисток розвідник 8-го полку спецпризначення Євген Бушнін, який загинув 10 лютого 2015 року під Краматорськом. Для матері Наталії Миколаївни, яка прийшла сюди в поминальний день, він завжди живий. Молодой, красивий, веселий, дружелюбний і дуже хороший товариш. Вот это он. Вот здесь это не он. Это тут он уже возмужавший, такой серьезный солдат. А вот с той стороны, там вот он разбешака такой вот он был. Он очень любил жизнь. Очень любил компанию, любил музыку, играл на гитаре. Почему я не могу его представить мертвым? Потому что он у меня перед глазами стоит высокий, красивый и веселый. Євген Бушнін, Віталій Рябий, Андрій Шанський, Володимир Близнюк, Володимир Кітарчук, знаменитий Теща. 144 жителі області назавжди залишилися на цій клятій війні. 31 з них тепер у Чернігові, на Яцево. У День пам'яті і примирення чернігівська громада тут поминала героїв, чиї імена закарбовані і в граніті, і в серцях. Прийшли до спочилих і бойові побратими. Бойці 41-го сьогодні прийшли ко всім погибшим на кладбище. Ну, звісно ж, ближче нам наші ребята, з якими були там, яких ми знаємо, яким ми благодарні за те, що ми зараз тут живі стоїмо. На цьому місці за ініціативи родини чернігівських воїнів незабаром постане меморіальна каплиця архістратига Михаїла в пам'ять загиблих захисників батьківщини. Освятив перший камінь каплиці архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. В пам'ять і для молитви на цьому місці буде поставлена каплиця на честь архістратига Божого Михаїла, начальника небесних воїнств, покровителя нашої золотоверхої столиці і всієї України, захисника кожного, хто бореться із злом. І нехай тут повсякденно лунають молитви, а пам'ять про подвиг кращих синів Чернігівського краю буде з роду в рід. У цьому році співпали поминальні дні та дні пам'яті і примирення. Календар ніби зайвий раз нагадав, що герої нинішньої війни – прямі спадкоємці героїв Другої світової. Відзначаємо День пам'яті і примирення. Ви знаєте, цього року він співпав з поминальними днями. І от такий збіг, на нашу думку, він якомога яскравіше символізує той зв'язок поколінь, коли сини і онуки тих, хто в далекому жаркому травні 45-го здобували перемогу і очищали землю від фашистської нечисті, виховали нове покоління, яке з честю, з патріотизмом продовжує ті славні традиції і подвиги поколінь тих. Уроки історії повторилися, і, на жаль, ми допустили нову війну, де загинуло 145 наших хлопців. Загинули за наш мир, за нашу свободу. Низький їм уклін, вічна їм пам'ять. Низький уклін матерям, батькам, рідним. Учасники пам'ятних заходів відпустили в небо білі кульки – символи чистих душ загиблих за батьківщину. А ще поклали квіти до могили В'ячеслава Рогаля, який похований тут лише тиждень тому. Поклали квіти з надією, що свіжий пагорб над героєм-чернігівцем – останній у цій війні.